Сьогодні я в метро, і тут головна проблема не в тому, що нема що купити, а головна проблема в тому, що тут дуже легко купити щось зайве. Асортимент великий, акцій багато, пляшок море, але не все, що стоїть зі знижками, реально має сенс. Тому я сьогодні покажу тільки те, що можна брати, а якщо знайду щось реально сильне, ви, звісно, почуєте, оце точно їде додому. Якщо ви тут вперше, це рубрика «Я б купив». Я ходжу по магазинах і показую тільки ті вина по акції, які реально варті уваги. Без пафосу, без складних винних лекцій. Просто по суті, що має сенс, що не має сенсу. І що я реально взяв сам. Правила тут прості. Ми дивимося тільки акційні позиції, оцінюємо не етикетку і не красиву назву, а співвідношення ціни, стилю і загальної адекватності. І все ділимо на дві категорії. Перша – це можна брати. Друга – це те, що точно їде додому. Тобто те, що я сам реально беру. Метро для цього формату дуже показовий магазин, бо тут великий вибір і саме через це дуже легко загубитися. Тут не проблема знайти вино, тут проблема швидко зрозуміти, що реально варто уваги, а що просто красиво стоїть на полиці зі знижкою. Тому моя задача сьогодні дуже проста. Відсіяти все зайве і залишити тільки нормальні варіанти в цьому відділі. Почнемо, як завжди, з ігристих вин. І це, до речі, хороший приклад вин, які можна брати не тому, що тут просто акція, тому що є дійсно чіткий, зрозумілий стиль, нормальна логіка ціни і загалом адекватне відчуття покупки. І один із таких перших признаків – це є Креман де Альзас, категорія Брют, 449 гривень. І Креман де Луара, також категорія Брют, виробник Мішель Лоран, 419 гривень. І той зірець заслуговує уваги. Перше, тут цікавий сорт винограду, Оксеруа, він на 80% складається в купажі і воно буде максимально, так би мовити, ароматним. Тут у нас 70% сорту винограду Шинен Блан, також він буде, умовно кажучи, який демонструє приємну свіжість, квітковість, не дивлячись на те, що одне і друге є класичний метод шампанізації. Але якщо ви хочете щось дуже просте в плані ціни, і це буде, наприклад, споживатись десь на подвір'ї, де ви ароматику в якійсь мірі не будете відчувати, то кава Вісьєга категорії Брут буде невід'ємною частиною того процесу, який завжди дасть відчуття бульбашок. І, до речі, тут дуже важливий момент. Багато людей досі дивляться на акцію, так ніби сам факт знижки вже робить цю пляшку хорошою покупкою. Але, чесно вам скажу, акція не є рекомендацією. Акція – це просто ціна. А рекомендація, звісно, починається там, де ти сам розумієш, що перед тобою стоїть, в якому стилі зроблене це вино і чи відповідає воно своїй новій ціні. Бо інколи знижка просто робить середню пляшку, трохи, звісно, дешевшою, але не робить її цікавішою. А ось тут я хочу трохи зупинитися окремо на цій позиції. Це La Gioiosa e Timorosa Prosecco, конкретно Biologico, тобто органік. Я до цієї позиції маю відношення, тому не буду робити вигляд, що це, так би мовити, я проходив, випадкова пляшка, просто натрапив. Насправді хочу вам показати свідомо її. Чому? Бо хочу в першу чергу коротко пояснити одну річ, яку люди часто бачать на етикетці, але не до кінця розуміють. Звісно, коли ми говоримо про слова такі, як тут у нас зображення Biologico і Organic, не просто це красивий напис якийсь, це, якщо говорити дуже просто, це вино означає, що виноград для такого вина вирощувався з органічними принципами вирощування. Тобто це не просто маркетингова якась прикраса, а конкретний підхід до виробництва цього вина. І тут важливо правильно це розуміти. Органік не означає автоматично, що вино краще за всі інші. Це зовсім не так. Це не чарівне слово, звісно, в лексиконі, так би мовити, сомельє. Але це означає, що за цією пляшкою стоїть певна логіка виробництва. І для багатьох людей це додатковий аргумент, щоб звернути на неї увагу. І у випадку саме цієї позиції мені подобається те, що тут це виглядає доречно і зрозуміло. Є чіткий стиль і логіка, звісно, нормальна для покупця, який, звісно, хоче взяти просеко. І при цьому звертаю увагу на органічний підхід. І тут важлива річ, не треба купувати пляшку тільки тому, що на ній написано органік, і ви бачите ось цей відомий європейського стилю логотип, який підтверджує, так би мовити, її статусність саме в світі органіки. Але якщо вам подобається, повторюсь, стиль цього вина, тобто, наприклад, ігристого просеко, але якщо вам подобається сам стиль, якщо ціна адекватна, якщо ви розумієте, що для чого ви її берете,
і плюс вам близька сама ідея органічного виробництва, тоді це вже, звісно, буде хороший варіант, так би мовити. Органік це буде вже додатковим свого роду аргументом, і в такому випадку, звісно, її можна брати. Точно їде додому, бо мені цікаво її скуштувати з точки зору новинки. І, до речі, щоб ви розуміли, чому її варто брати, звичайна ціна і сьогоднішня ціна. Тобто ми бачимо суттєву знижку. Вона буде в якійсь мірі тимчасова, я не знаю скільки, тому зверніть на неї увагу. Після такої пляшки дуже добре видно типову помилку покупця, де люди часто купують не вино, а слово, наприклад, на етикетці органік, чи резерва, чи спешл, чи, наприклад, не знаю, преміум, Італія, Франція. І вже здається, що треба брати. Бачачи такі, так би мовити, терміни, яким ви довіряєте. Насправді завжди треба починати з самого простого питання. Що це за вино і для чого я його беру? Бо красиве слово саме по собі, повірте, ще нічого не гарантує. І країна не гарантує, і акція не гарантує. Гарантує тільки те, що ти тверезо дивишся на пляшку, розумієш, чи є в ній сенс саме за ці гроші. Хочу вам продемонструвати ще одну дуже цікаву складову. Не дивлячись на те, що ви знаєте, я підтримую українських виробників і часто, якщо це дуже ефектна позиція, я готовий горою стояти, але покажу вам річ, яку я б для прикладу не рекомендував купляти. Чому? Тому що, дивіться, начебто є акція, все гарно, по всім параметрам, є єдина складова, яка мені не до вподоби. Дата виготовлення 24-го року. Тобто це вино зроблено методом шарма і зроблено воно 2 роки назад. Що це таке? Умовно кажучи, я навряд чи думаю, що хтось із вас купляє багет, умовно кажучи, там 4-5-денної давності. Напевно, ви хочете все-таки свіжий купити як мінімум вчорашній. І ось якраз такий приклад для вас. Не дуже далеко ціна пішла, якщо ви купляєте 2 пляшки. Також рожеве, хоча й там є рожеве, я вам показав біле. Але зверніть увагу, 20.01.26. Простий вибір всіх розуміннях цього слова. Вибираєте тільки ту позицію, яка максимально свіжа, тому що технологія зобов'язує вас отримати максимально свіжі відтінки. Якщо це буде класичний метод шампанізації, звісно, це річ, яка менш важлива, коли ми говоримо про дату. Якщо хочете щось від близьких сусідів, то є в нас Пуркарі, Шардоне, врожай 25-го року, 309 гривень, тобто ціна, яка вартує уваги, 13% алкоголю, тобто той взірець, який дійсно буде доречним для купівлі. Знайшов дуже гарну позицію. По-перше, це є Best Producer Австрія, тобто він в цьому році визначений кращим виробником. Щоб я конкретно з цього портфоліо рекомендував, враховуючи знижку, це у нас Граубургундер, точніше загалом Pinot Grigio. Причина дуже проста – 14% алкоголю, тобто більше, ніж заслуговує уваги. Так само з інших позицій це Шардонешку, тому що тут 14,5% алкоголю, 379 гривень. Тобто це ті речі, які дійсно, я думаю, вас вразять. Чесно, хочу конкретно визначити, що з тих позицій отримує, так би мовити, звання, що їде додому. І хочеться з однієї сторони Pinot Grigio скуштувати 14% алкоголю і при цьому Шардонешку. Але вона більш банальна з точки зору представленості, тому, напевно, я свій вибір все-таки зупиню на шардонешці. Чому? Тому що вона все-таки дешевша. Дешевша, це значить і алкоголю більше, а це значить, що вона точно сподобається друзям. З білих іспанців ще рекомендую вам Godello. Це сорт винограду, виробник Марукса. 499 гривень. У нас тут 13,5% алкоголю, апелясьон Вальдеорас. Тобто це та річ, яка дійсно вам відкриє це реально гастрономічне вино, яке, на мою думку, гарно буде поєднуватися з птицею. Навіть якщо ця птиця там виготовлена в вершковому соусі чи з якимось загалом соусом, то Godello в даному випадку в цьому виконанні з 13,5 алкоголя вас приємно вразить. Якщо плануєте, для прикладу, якусь зону барбекю, так би мовити, з покращенням уже погодних умов і настанням весни, то один із варіантів – це за 419 гривень зона Рібера дель Дуеро, виробник Фінка Валео. 23-го року, і у нас тут 14, здається, відсотків алкоголю. Так. А якщо хочете більш зріле з точки зору смаку, аромату, більш відтінки такі вялених фруктів, то у нас 2019 року є Ріоха Резерва, Куне Реаль 499 гривень. І тут у нас також 14% алкоголю, тому можна і одну, і другу позицію взяти. Повторюсь, єдине, що перша буде більше до такого потужного жирного м'яса, друга буде більше до сирів. І загалом, якщо хочете вивчити для себе, що значить апелясьон Ріоха з своїм сортом винограду Темпранільо, то є дуже гарна для цього позиція. Вона має менший вміст алкоголю, вона більш старша по віку, але за рахунок цього вона буде більш зріла.
Тобто вона, умовно кажучи, знаходиться на піку своєму з точки зору прояву, тому можете взяти її, так би мовити, прочитати як книгу, тому що перше категорія Гран Резерва, тобто додаткова витримка, і ціна наразі знижку має, тому вартує скористатися. Також продемонструю вам позицію, вона не попадає в рубрику «Я б точно її додому взяв», просто як варіант можна взяти, причина проста. Знижка 299 гривень, це просто Chianti Classico, 13,5 алкоголю. Нагадаю, Chianti Classico в основному робиться з сорту винограду Санджовезе, це максимально сухий з точки зору відчуття як і аромату, так і смаку, тому можете продегустувати для себе, як то кажуть, обрати того італійця, який, як правило, коштує дорожче. І тут просто реально зваблює ціна. Але якщо ви любите щось таке прям мегапотужне італійське і при цьому ще й солодкувати в ароматі та смаку, то в даному випадку це буде Negro Amaro з Зінфанделем. Зінфандель, нагадаю, це примітіво, тобто це купаж двох сортів винограду. І воно, якщо чесно, італійці ніколи вам про це не скажуть, але воно є по факту напівсухе, 14,5 алкоголю, 389 гривень, why not? Також, до речі, органік, хоча, да, є також у нас біо, тому можна додатково так само себе побалувати і червоним, не тільки ігристим, категорії органік. Йдемо далі. Є один варіант з Франції, також який можна придбати. Називається Фіто, виробник Лівінірон Монто. 289 гривень, намальований такий кабанчик. В чому особливість? Тут у нас 3 сорти винограду, Гренаж, Каріньян та Сіра і 13,5% алкоголю. Тобто, по факту, без якихось претензій, звичайне, якісне і французьке вино, яке буде гарно поєднуватись з звичайними, так би мовити, стравами, куди дійсно пасує червоне вино, бажано з червоним м'ясом. Якщо любите вина такі збалансовані, з однієї сторони з високою кислотністю, але при цьому не кислими, тобто та категорія, яка називається Fine Herb, у нас в даному випадку з регіону Мозель, 24 рік, виробник Schiffer Steiladge. Окей, сорт винограду Ріслінг, 299 гривень. У нас тут 11% алкоголю. Нагадаю, воно буде тим, яке є трошки напівсухим і навіть, можливо, трошки більше, ніж напівсухим. Тому не бійтеся, що воно буде тим, яке буде викликати мороз по шкірі. Тож можна розглянути як для втамування спраги, просто для фруктової тарілки і так далі. Якщо ви любитель Франції, регіону Бордо, я вже неодноразово говорив в метро, напевно, не така довгодіюча акція, 259 гривень, Бордо Суперіор, 23 рік, фон Брюлі. Це в нас 14% алкоголю, чесно кажучи, не зважав би, купляв, тому що для Бордо це гарна ціна, і таким чином ви отримуєте те, що називається гарне, червоне, збалансоване вино. Якщо хочете італійця і в даному випадку скуштувати сорт винограду Рефосколо Даль Педунколо Россо, це автохтонний місцевий сорт винограду регіону Фриулі Венеція Джулія, виробник Борго Конвенті, наразі дуже гарна ціна для нього, 428 гривень. І таким чином ви маєте можливість куштувати, що таке місцевий сорт винограду, який дійсно п'ють італійці в цьому регіоні, причому в тому числі і в літній період, як трохи охолоджене, і дуже гарно насправді поєднується з усіма стравами. Я все-таки, напевно, цю позицію візьму, не дивлячись на те, що в неї менший вміст алкоголю, ніж потребують мої, так би мовити, стандарти щодо точно йде додому. Я візьму, аби завтра після спорту своїм друзям продемонструвати, що таке сорт винограду Рефоско Даль Педунколо Россо. Тут можна додати ще також Луна ді Понка, дійсно лімітована партія вина, вона всього випускається 6 тисяч пляшок, це номер 5804, наразі діє акція. Тут у нас також місцевий сорт винограду Фріулано, також є Шардоне та Мальвазія. Якщо дійсно хочете комусь подарувати на Пасху, для прикладу, гарний подарунок, то 14% алкоголю в білому вині, ви розумієте, не просто так, тобто це дійсно високої категорії вино з точки зору якості, яке може довший період ще зберігатися, тому не зволікайте. І так само, вже користуючись нагодою, продемонструю вам інший місцевий сорт винограда цього ж виробника. Тут у нас, виходить, на цей виробник у нас знижка є і інші позиції. Є сорт винограду Скьопітіно, 1229 гривень. Чи багато це, для прикладу, 30 євриків за цю пляшку? Скажу відверто, ні, 2020 року, тому що, по-перше, рідкісний сорт, по-друге, дуже гарно зріє. Якщо ви будете дегустувати, це в нас 2020 року, якщо ще 4 роки перетримаєте, ви будете здивовані від кількості спецій в цьому вину, які проявляються у вигляді аромату. Тому не зволікайте, дегустуйте, тому що реально Фриулі Венеція Джулія має багато своїх
сортів винограду. І, до речі, тут і Фріулано, і Совіньйон, і в тому числі Рібола Джале і Піногріджо. Одним словом, є де помандрувати регіоном Фріулі, Венеція, Джулія. Дивіться, прямий приклад. Амароне делла Вальполічелла Класіко від Лінотті і Амароне делла Вальполічелла не з зоні Класіко. Тобто, нагадаю, коли Класіко – це історична зона, без слова Класіко – це коли вона була розширена і так далі. Але це не суттєво впливає, як то кажуть, на ті смакові аспекти, які ви побачите. Демонструю далі. У нас тут 15% алкоголю. Тут у нас 15,5% алкоголю. Ми розуміємо, що і 15-ка це вже говорить про те, що воно мега концентроване. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про ціну 1459-899, це якраз та пляшка, яка їде додому, тому що, повірте, не дивлячись на те, що, можливо, це не є якийсь там мегазірковий виробник Леколіне дей Філарі, але ціну за цю якість, яку він нам продемонстрував в вигляді, тим паче ще акції, повірте, воно заслуговує тієї уваги. І це та позиція, яку у нас, до речі, який тут рік врожаю, я навіть не звернув увагу, тому що воно настільки ефектне, що просто хочеться взяти і все. Але повірте, це вино, яке ви купляєте і фізично відкоркуєте через років 10-15, а по секрету скажу, якщо правильно зберігали, то навіть через 20 років. І в продовження червоних італійців, так склалося по життю, що я їх краще люблю. Можливо, тому що там проживав, але демонструю далі. Є Бароло 19-го року за 829 гривень, є Барбареско за 629, але тут у нас 14% алкоголю, а тут у нас 13,5%. Вони з однакового сорту винограду, звісно, їх в якійсь мірі можна порівняти, але я дуже коротко. Що краще я б купив? Звісно, я б собі взяв краще Барбареско, тому що це одне із величних вин Італії. Воно, можливо, не таке мегапотужне, як Бароло, тому що в якійсь мірі кажуть, що це такий чоловічий прояв сорту винограду, а не Біоло, це більш жіночий, але я оперую ціною в даному аспекті і, звісно, тим чинником, який мені підказує, який з цих вин буде більш концентрованим. Враховуючи тут 14 алкоголю, я його буду для себе обирати, тому що воно буде більш тим, яке мене, назвемо це, краще вразить. І якщо ми говоримо ще про рік врожаю, 20-й рік, а там 19-й. Тим паче в роках врожаю немає великої різниці, тому Барбареско – це знову ж таки позиція, яка їде додому, і мені вже треба трохи стримувати себе, тому що занадто багато вин їде додому. Маю ще двох кандидатів дуже ефектних для купівлі. Перший, давайте почнемо з білого. Це в нас Нова Зеландія, регіон Нельсон, Мутер Шардоне, 856 гривень. Його особливість в тому, що, дивіться, 14,5% алкоголя, 23-го року врожаю вино. Тобто це та, знаєте, така собі шардонешна бомба, яка максимум проявляє, на що здатен шардоне, перезрівший саме в Новій Зеландії, конкретно в регіоні Нельсон. І також, якщо ви плануєте щось на кшталт баранячих каре або щось подібне такого ніжного приготування типу м'яса, то маєте на увазі Піно Нуар, так само з Нової Зеландії, так само з регіону Нельсон, 599 гривень. Бачимо, що знижка дуже суттєва. І це якраз та позиція, яка також їде додому, тим паче, що у неї 14% алкоголя. Вона дасть мені можливість 24-го року врожаю, навіть якщо я не буду відкорковувати ближайший рік-два, вона все рівно дасть можливість цьому Піно Нуару довше дозрівати. Для тих, хто любить, точніше, або вимушений пити виключно безалкогольні вина, у нас є Holden James за 209 гривень, а саме Sauvignon Blanc та Cabernet Sauvignon. Але я б звернув увагу на все-таки кращого виробника Австрії. Це Primo Grüner Veltliner, також 0% алкоголю, 389 гривень, якщо ви хочете тихі. А ось якщо ви хочете ігристе, то тут є новинка, тому що, нагадаю вам, можливо, півроку тому я вас знайомив з Ладжойозою 0% алкоголю, а зараз приїхала рожева їхня версія, тому, як то кажуть, має право бути. Єдине, що це не акція, це, точніше, вона акція, але при купівлі 2 пляшок, тому що мішає придбати і при цьому випити їх пізніше або просто мати вдома для того, щоб ваші гості могли бути нагороджені вашою увагою якісного вина. Ще продемонструю вам одну позицію Монтепульчано d'Abruzzo, Барон Корнаккія, Azienda Agricola Casanova, 559 гривень, 14% алкоголю. Сорт винограду Монтепульчано з регіону Абруццо. Це, так би мовити, безпрограшна складова по всім параметрам, тому що воно дійсно мало кого залишає байдужим. І з вашого дозволу ще одну продемонструю позицію Rocca di Montemasi, La Focaia Maremma Toscana. Сорт винограду Санджовеза, 14% алкоголю, 629 гривень. До речі, Марема Тоскана, саме в Маремі проживають, так би мовити, ті великі
корівки, які звуть Кіаніна, ті, з яких роблять відому бістека Фіорентіно. Це, до речі, одне з тих вин, які дійсно гарно буде поєднуватися з бістекою Фіорентіно. Сортинграду Санджовезе – це в даному випадку класика. І ще все-таки знайшов 3 позиції, які швиденько вам продемонструю. Якщо хочете щось надзвичайне, Клоде Борегар 21-го року, це в нас зона Помероль. Нагадаю, там в основному сортинграду Мерло, 1759 гривень, 14% алкоголю, це те, що в закладку гарно піде. Якщо хочете скуштувати щось надзвичайно ефектне з точки зору, що таке Sauvignon Blanc в зоні в апеляціоні Песак Леоніан, то є у нас 22-го року 14% алкоголю, біле вино, 779 гривень. Ну і є в нього червоний брат, також Песак Леоніана. Але в даному випадку це вже у нас Каберне Совіньон Мерло, також 779 гривень, нагадаю, 14,5 алкоголю. Ну і на завершення, якщо ви любитель солодкого вина, то Саблетес 2018, навіть 2016 рік є. Так, в даній історії беремо 16 за 999 гривень, тому що вона дійсно заслуговує уваги у всіх розуміннях цього слова. І ще одну річ хочу сказати окремо, вже трохи поза рамкою, так би мовити, самих акційних полиць метро, але дуже в тему моменту. У нас через кілька днів вже Великдень, і в цей час багато, звісно, людей згадують про Кагор. І тут я хочу дати свою особисту рекомендацію, якщо говорити чесно. Для мене Кагор номер 1 в Україні по якості. З тих, що я коли-небудь пробував, це виробник Шато Чезай. А конкретно позиція зветься Кагор Закарпатський авторський. І я зараз кажу це абсолютно спокійно і свідомо, не тому, що треба щось сказати до свята, а тому, що це реально сильна позиція. І часто Кагор сприймають просто як щось тематичне на Великодень. Але хочу сказати, що для мене хороший Кагор – це не просто солодке вино по традиції, це має бути щось таке, знаєте, зібране, насичене, виразне, те, яке бачило дубову діжку вино, яке не заводиться, так би мовити, просто до поняття, що воно солодке, з цукром і так далі. І от у Чезаю в цьому вині, на мій смак, є саме те, що я хочу від Кагору. І рекомендую, звісно, вам це відчути на смак та аромат, тому що дійсно воно насичене, м'яке, і щедре, з зрозумілим десертним профілем вина. І це вино, яке має характер і при цьому виглядає цілісно. Тому якщо ви перед Великоднем хочете взяти не просто якийсь Кагор, а справді хорошу українську позицію, я б дивився саме сюди. От якщо вже брати Кагор до свята Великодня, я б дивився саме цей бік. Ну і повертаємось до метро. Загалом висновок тут простий. Це магазин, де не треба намагатися охопити все. Тут треба вміти, як то кажуть, швидко відсікати зайве. Бо якщо дивитися на все підряд, дуже легко втомитися, заплутатися і взяти пляшку просто тому, що вона стояла на акції. Але якщо є нормальний, так би мовити, фільтр, якщо розуміти, що ти шукаєш, тут цілком реально знайти хороший варіант. Тому сьогодні логіка така. Були вини, які можна було брати, було те, що точно йде додому, було важливі вкраплення про біологіку і, так би мовити, органік, щоб ви краще розуміли, що означає на етикетці той чи інший напис. І окремо я дав вам чесну рекомендацію перед Великоднем щодо Кагору, який я сам дуже високо ціную і ставлю для себе як один дійсно із найкращих. Якщо вам подобається такий формат, де я не просто показую пляшки, а нормально пояснюю, де тут є сенс, а де його немає, підписуйтесь. А в Телеграмі можу окремо викласти короткий список по метру, що б я дивився в першу чергу, а що можна спокійно пропускати. Напишіть у коментарях, в який магазин мені зайти наступним. І, як завжди, головне – не купувати зайве, купувати тільки те, що має дійсно сенс. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.